31 березня в Україні відбудеться перший тур президентських виборів. Сайт «Всім» продовжує серію публікацій «Скоро вибори». Ми запитаємо у хмельничан, що вони думають про того чи іншого кандидата. Сьогодні поговоримо про Юрія Бойка. Ми проводимо опитування про кандидатів президенти. Що ви думаєте про Юрія Бойка? Чесно кажучи, не знаю, хто це. Так, відносно. Та ніяк не думаю. Це не наш кандидат. Вибачте. Нехай гроші верне нам, які вкрав. Ну, Бойка, ну хто? Ми знаємо, що це був, по суті, посібник Януковича. І який, якщо буде президентом і піде на перемови з Путіним, явно він зробить так, щоб пішли на мови Росії, а це недалеко до втрати незалежності. Янукович номер два. От. Ще додається там, як він буде. Там вже 200 є, ще додаються люди. Хороше не буде. Хоче не треба. Краще не треба. Я навіть про такого нічого. Це не кандидат. Кандидат, ну, це ж з опозиційного боку. Ні, це не кандидат. Я рахую, що якщо б більшість людей була, голосувала, багато в чому є питання до Порошенка, але якщо б з нього думаю, стабільність була б. Щоб не мінялося заново. Я не знаю, хто це не.